Оце, що я буду читати протягом наступного тижня. Штефан Шталь. Твоїй внутрішній дитині потрібен дім. Як пропрацювати дитячі травми та позбутися страхів минулого. До речі, дивіться, яке видавництво. Харків. Рідненький Харків. Думаю, що кожному, у кого були якісь дитячі травми, треба розібратися з собою, зі своєю внутрішньою дитиною. І саме тому я сподіваюся, що ця книга якось... Я не думаю, що це панацея, я не думаю, що вона вирішує всі проблеми, але вона направляє на якийсь там, як сказати, шлях, да? В якому напрямку рухатися далі, аби вирішити ці проблеми. Так що я прочитаю, поділюся з вами, дам свій фідбек, да? Чи було цікаво, чи було корисно.